Ну, а далі ще одна катастрофа екомасштабу, тільки вже на Харківщині. Там окупанти пошкодили трубогін замяком. Про ситуацію зараз дізнаємося просто від Олега Синогубова, голови Харківської обласної військової адміністрації. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Я вас вітаю. Яка ситуація з замякопроводом? Чи є постраждалі, які наслідки, чи ліквідовано прорив? Ну і ви повідомляли, що забруднення не зафіксовано, а чи змінився стан справ на тепер? Так, дійсно, вчора ввечері ми зафіксували, що відбувся порив та пошкодження фактично магістрального аміакопроводу, значить, внаслідок ворожих обстрілів. Значить, ця ділянка із пошкодженою станцією складає приблизно 12 кілометрів, де за нашими підрахунками залишався технічний аміак у кількості приблизно 700 тонн. Далі перевірочними нашими діями було встановлено про те, що внаслідок такого пошкодження та розгерметизації фактично спрацювали запобіжні клапани зворотнього тиску, і цей порив було фактично зафіксовано лише на ділянці 2,2 кілометри. Там залишалося, за нашими підрахунками, 134 тонни технічного там аміаку, витік якого фактично і стався. Значить, ми одразу на місцях відповідно почали замірювання, власне кажучи, повітря. І наразі, що у населеному пункті Масютівка та інших, і, зокрема, у місті Куп'янську, доза аміаку у повітрі не перевищує норму. Ну, якщо брати місто Куп'янськ, там взагалі нульові, відповідно, тобто показники. Якщо брати Масютівку, то це 7 міліграм на метр кубічний, що, в принципі, у межах норми. Значить, внаслідок цього, цієї надзвичайної ситуації, постраждалих наразі немає. Враховуючи розу вітрів і фактично той стан справ, який наразі, то загрози для життя, відповідно, здоров'я місцевого населення на окупованій території, тобто та територія, яка там підконтрольна Збройним силам України, для місцевого населення немає. Угу. Скажіть, будь ласка, чи залишається небезпека якоїсь повторної атаки росіян, повторної ситуації? Якщо так, то яких мір вжито, щоб не допустити цього? З нашої точки зору, з нашої сторони, вентилі фактично перекриті всі. І наразі, якщо не буде повторних обстрілів, то і відповідно повторних витоків не буде. Однак цей аміакопровід знаходиться фактично на лінії фронту. І враховуючи той терор, який наразі чинить Російська Федерація проти місцевого населення, власне кажучи, ті події у Херсонській області, які ми наразі маємо, не може нам гарантувати, що не буде повторного обстрілу цього там аміакопроводу. З нашого боку, у нас відповідні приведені у, так би мовити, підвищену готовність всі плани щодо там евакуації. У нас підготовлено по місту Харкову додатково 3,5 тисячі місць для можливої там евакуації місцевого населення. Там автобуси, маршрути, задіяні всі абсолютно сили. Це підрозділи ДСНС, Національної поліції, перевізники, районні міські військові адміністрації. Тобто всі наразі працюють у штабі з ліквідації наслідків. Якщо буде повторна аварія, звичайно, я прошу дослухатися до вказівок органів влади, до офіційних джерел, і ми будемо інформувати про порядок дій місцевого населення. Угу. І буквально ще одне питання маю для вас. Напередодні ми знаємо, що Харків піддався обстрілу С-300. Які наслідки цього обстрілу? Як взагалі ніч минула остання? Ну, ви знаєте, у нас остання доба минула теж під підвищеними обстрілами. Загалом 27 населених пунктів у нас наразі перебували під обстрілами. Північ, північно-східний напрямок, все абсолютно прикордоння. Ну і, власне кажучи, цієї ночі так само місто Харків піддалося тобто обстрілами ракетними системами С-300. Це самісінький центр міста Харкова та околиця міста Харкова. Якщо брати по центру, то там не просто по такої там імовірності ракета влучила між житловими будинками, і, на щастя, постраждалих у нас наразі немає. Однак, знову ж таки, це свідчить про те, що ворог вночі, коли люди знаходяться вдома, б'є по житловим безпосередньо масивам.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за ваш час і за ту роботу, яку ви робите. Це Олег Сінігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую.